Вітаю всіх на каналі «Іспанська мова біля моря» – «Espanol al lado del mar». Ну що, щоб закрити нашу тему із дієсловом «tener», як ви вже знаєте, «tener» – це дієслово, яке означає «мати», «щось мати», і ми з вами розібрали декілька сталих виразів, які ми можемо використовувати з дієсловом «tener». Тож те, що ви почули тільки що на початку запису, те, що я жалілася, це те, що я вже хочу їхати додому, тому що «tengo hambre» і «tengo sed». Я хочу їсти, і я хочу пити. До речі, помітьте, що тут в українській мові якраз не позасобова форма. Тут якраз все під контролем. Я хочу їсти. Я хочу пити, я піду пити. Так само, як в іспанській мові. Tengo hambre, я маю голод. Ну що ж, значить, зараз я поїду і буду їсти. Tengo sed, я маю цю жагу попити, тож я піду і буду пити. І ще, крім цього, я маю трохи страху. Tengo miedo. Тому що мій відеооператор сказав, що тут дуже красиво, але тут і трошечки моторошно. Тож все заради вас. Будь ласка, поставте мені лайк, тому що я переборола. Це моє м'єдо. Дякую вам. Адіос. Хаста маняна.